Слідчий комітет Російської Федерації і російські суди виконали пряму вказівку президента Путіна. Він мститься за введені санкції проти Росії, за те, що Україна стала енергетично незалежною, за те, що ми подали позови до Європейського суду з прав людини і Організації Об'єднаних Націй проти Росії за військове вторгнення в Україну і за фактичну підтримку тероризму в Україні, і за те, що Україна обрала курс в Європу до вільного світу. Об'єктивно, що ще одна мета цієї акції – це те, щоб не дати можливості мені доносити українську позицію у всіх світових столицях і консолідовувати весь вільний світ і наших друзів проти російської агресії з тією метою, щоб відновити територіальну цілісність України. Але їм це не вдасться, і тому це ще одне свідчення абсурду і неадекватності російської влади,